А чому вам хотілося їхати саме в Крим? Мене щось тягнуло, власне, туди. Як вам, українському військовому, а особливо українськомовному військовому, було знаходитись і жити, власне, в Севастополі? Я спілкувався тою мовою, якою спілкувалися всі навколо. До мене підбіг в цивільному один чоловік, і він представився офіцером Служби безпеки України і сказав: "Ну ми ж договарювались не провоцировать, не провоцировать". Моя війна почалася в Севастополі, і там має закінчитись. Я не знаю, чи я за свій вік встигну, але ви точно повернетесь. Це буде скоро. Не так швидко, як би хотілося, і не так зовсім, як би нам хотілося вже, але це 100% станеться. Салям алейкум, вітаю, це проект «Обличчя вільного Криму». Ще раз хочу попросити, аби ви поставили вподобайку, написали коментар і обов'язково підписалися на наш канал, бо це дуже допомагає в просуванні цього відео. Сьогодні мій гість – полковник Збройних сил України, режисер-документаліст, журналіст і військовий історик Тимур Баротов. Салям алейкум. Алейкум ассалам. Хочу насправді з вами сьогодні проговорити про всі ваші іпостасі. Ви людина, яка цікавиться багато чим. Але на початку я хотіла би поговорити про те, що в 2014 році ви вимушені були разом із своєю родиною виїжджати з Криму, а саме з міста Севастополя. Але перед цим я би хотіла вас попросити, щоб ви розказали, як ви взагалі потрапили до Криму. Вперше я потрапив до Криму в 1991 році, ще до того, як сталося ГКЧП в Радянському Союзі, тобто ще був Радянський Союз. Я попав туди на стажування як курсант військово-морської роти військового училища. Там проходив стажування на великому протичовновому кораблі, і Севастополь на мене вплинув настільки, що я знав точно, впевнено, що служити я буду в Севастополі. Батько мій військовий, я народився в родині військового, відповідно, батько служив в різних місцях. Раніше більше 5 років на одному місці військові не служили, постійно були такі ротації. До речі, це політика була змішування націй для того, щоб не затримувалися і не пускали коріння, і щоб вирвати з того коріння і зробити а-ля радянського чоловіка, громадянина, точніше, значить, робилася така ротація. Мій батько на момент мого народження служив в Чехословаччині. Батько в мене таджик, він військовий льотчик, був, на жаль, він помер минулого року. Познайомився з моєю мамою, коли служив в одному з містечок на Західній Україні. Моя мама українка. І разом вони виїхали в Чехословаччину, і звідти вже мама приїхала народжувати мене і мого брата. У нас двійня в сім'ї була. І приїхала до Золочева, де жила її мама. Так я народився в Золочеві, а вже після закінчення військового училища я намагався потрапити в Крим до Севастополя. Хоча це вже був 94-й рік, тобто це вже була незалежна Україна. Заявок на розподіл в Севастополь не було. І я змушений був переконувати комісію, яка там розподіляє по місцях. Мене агітували в Болград їхати служити, щоб мене все ж таки направили в Крим, бо я закінчив морську роту і я хочу служити на флоті. А чому вам хотілося їхати саме в Крим? Можна ж було, не знаю, в Одесу, наприклад, поїхати? Важке питання, бо в Одесі я був до того. І я бачив Одесу, і це неможливо порівняти. Крим, Севастополь, зокрема, тому що я все ж таки в Севастополі проходив службу з Одесою. Кожен по-своєму гарний регіон, кожен по-своєму прекрасний, але мене щось тягнуло, власне, туди. От був такий тяг, і жив я потім в центрі так званого Гераклейського півострова, це стара назва. А фактично це півострів, який відділений від Криму Ахтіарською бухтою, тобто Севастопольською бухтою, і бухтою Балаклава. Оце колись називалося всі в грецькі часи, ще називалося Гераклейським півостровом. От, власне, в центрі я там і проживав. З краєвидом на Айпетрі, на Чатердах, зранку, дуже рано, коли сонце тільки вставало, було чітко видно Чатердах. І з заходом сонця в море.
такі милі краєвиди були з вікна. І коли я був вдома, мені хотілося йти в море, як у кожного моряка. А коли ти в морі, тобі хочеться додому. А скільки вам було років, коли ви приїхали в Крим? 22 роки. Це ви закінчили у Львові Так. воєнну академію, у вас Так. був факультет журналістики, і я так розумію, що вас розподілили в Крим, а саме в Воно Севастополь. тоді називалося військове училище, і дійсно мене розподілили в розпорядження командувача Військово-морських сил України. Тому що заявок не було, і мене просто в розпорядження відправили. І отак я опинився в Севастополі і проходив службу до 2010 року. І коли президентом став Віктор Янукович, я написав рапорт на звільнення і пішов в запас. Як вам, українському військовому, а особливо українськомовному військовому, було знаходитись і жити, власне, в Севастополі? У 1991 році про це мови не було, коли я вперше попав в Крим. А коли я вже приїхав офіцером, я проходив етап становлення як особистості, як чоловіка, як людини, яка вже свідомо сприймає світ. І на перших порах я спілкувався тою мовою, якою спілкувалися всі навколо. Буду відверто, я говорив російською мовою. І, власне, і на флоті більшість, 99% говорили російською мовою, незважаючи на те, що ми починали будувати військово-морські сили України. Лише одиниці говорили українською мовою, і з ними, звісно, говорив теж українською, документація велася українською, але спілкування було російською. І лише після закінчення Національної академії оборони України тут в Києві я усвідомив, бо побачив тут в Києві офіцерів, які так само спілкуються російською, хоча служать не в Криму і не в Севастополі. І не мають українці за національністю, але не мають взагалі ніякого зв'язку з Україною. Вони продукт радянського виховання і радянські офіцери тільки нового покоління. І мене це засмутило, і я прибув в Севастополь, вирішив розпочати з себе. І я почав на службі постійно спілкуватися лише українською мовою. Я перейшов на українську мову і вимагав від своїх підлеглих, щоб спілкувалися лише українською, акцентуючи на тому, що якщо ми хочемо збудувати український флот, ми маємо говорити, почати з себе, почати говорити українською. Це перший крок, який має відбутися. Лише при командувачі Ігорі Йосиповичу Теніху цей наратив, він, так би мовити, почав поширюватися на весь флот. А тоді це було лише з мого боку, але через рік мій підрозділ спілкувався українською мовою, і навіть сусідній підрозділ, який був в нашій частині, перейшов на українську мову. І мене це, так би мовити, звеселило, бо я потім це наводив як приклад, що і один козак в полі воїн. Тобто одна людина може змінити світ навколо, але починати треба з себе. Так спілкуючись потім українською мовою, я вже знаходив багато однодумців, які підтримували, що так, треба це робити, і поступово процес відбувався. Але, до речі, кримські татари прекрасно, перфектно розмовляли українською мовою, мені це імпонувало. Я спілкувався з багатьма кримськими татарами, тому що вже на той час брав участь в різних культурних заходах. Мені цікава була культура, історія кримсько-татарського народу. І мене навіть висували в Меджліс кримсько-татарського народу в 2012 році. Звісно, я не прийшов. І я спочатку відмовився, я кажу, я ж не кримський татарин, і я не знаю кримсько-татарську мову. Як можна мене висувати? Мені пояснили, що згідно кодексу, так би мовити, я як член кримсько-татарської родини маю право балотуватися в Меджліс. Я погодився, звісно, і пішов. Не виграв, нічого страшного. То це так справа, я вважаю, що той хлопець, якого обрали в Меджліс тоді в Севастополі, він заслуговує. Ви пішли у запас, коли до влади прийшов Віктор Янукович. Що ви робили потім? Займався улюбленою справою – кіно. Я знімав фільми, зняв кілька своїх фільмів і брав участь у зйомках інших фільмів.
і як воєнно-історичний консультант, і як актор, і як бригадир груповки, наприклад, як костюмер, як реквізитор. Тобто багато спеціальностей я засвоїв під час цього періоду. Ви працювали на телерадіокомпанія «Бріс», вона називалась, так? Так, це була військова служба. До 2008 року я служив в телерадіокомпанії «Брис» Військово-морських сил України на посадах від кореспондента до редактора редакції. Ага, а документальне кіно це вже було поза? Це вже було потім. Після того я служив в штабі флоту, в командуванні Військово-морських сил України. І вже коли звільнився, я зайнявся, так би мовити, впритул кіно. І почалося все зі зйомок фільму «Українська революція». До того в мене були документальні фільми, які, вони такі телевізійні документальні фільми. Я намагався підвищити рівень і перейти на більш вищий рівень продукту, який буде цікаво дивитися. Бо документальне кіно – це дуже специфічний продукт. Ним цікавляться або історики, або люди, яким цікава історія. А от так, щоб широкому загалу, зазвичай, от якщо ви повісите афішу, що у вас завтра буде тут кінопоказ документального кіно, і навіть якщо ви якусь рекламну кампанію проведете, то я вам скажу, що багато людей не прийде. На документальному кіно грошей не заробиш. Але воно потрібне. Тому що люди, на жаль, не знають нашої історії. І це станом на 2010 рік це особливо відчувалося в Криму і в Севастополі. І, зокрема, я робив акцент на, власне, історії Криму, на тих подіях, які відбувалися раніше, там, 16-17 століття, і вже в 20 столітті, коли Друга світова війна була, Перша світова, Друга світова, відповідно, це все впливало на події і на народи, які населяли ті чи інші терени. Відповідно, я робив такі фільми. В першу чергу з метою спростувати ті історичні наративи, які нав'язувалися нам російською історією, яка була перекручена, просто вона збочена була та історія. Це коли починаєш розбиратися, ти розумієш, наскільки вона викривлена. І водночас розумієш, для чого це робилося. Бо Росія будувала імперію, в якій вона головна нація російська, а все інше це тільки як прислуга, молодші брати, як тільки не називали. Так? Ніби так, мір, дружба, жвачка, але водночас вони витирали історію людей, історію народів. І, власне, депортація – це не тільки кримських татар. Там, наприклад, в тому ж 44-му році, 23 лютого, була депортація чечен і інгушів. Це операція Чечевиця, так звана. Це ж багато разів, і воно би повторювалося і далі, якби радянська влада, по-перше, Сталіна не змінив Хрущов, і політика трошки змінилася. І Радянський Союз, врешті-решт, розпався. Але ця політика, вона історично пов'язана з тою самою Російською імперією. При Російській імперії так само були депортовані із Криму кримські татари, із Кавказу народи Кавказу. Більшість з яких виїхали, до речі, до Туреччини. І там дуже багато і кримських татар проживають, і народів Кавказу. Дуже багато проживає там. І, слава Богу, по крайній мірі, я зустрічав людей, предки яких походять з Криму, і вони про це пам'ятають, і вони цим пишаються. Мені це подобалось. В Туреччині насправді дуже велика кримсько-татарська діаспора, і вони дійсно пам'ятають, Пам'ятають, звідки, з якого населеного пункту їх коріння, хто де народився, там прабабусі, прадідусі. Тут, власне, важливий момент. Якщо ми говоримо про воєнну історію, то це значить, ми говоримо про існування держави. Бо тільки держава може мати своє військо, і якщо військо проти якогось війська воює, значить якісь держави між собою воюють. І коли ми говоримо про воєнну історію, це значить історія держави. Нема війська, держави нема. Нема держави і війська не буде. Де показували тоді ваше документальне кіно? Як пропускали? Наприклад, та сама телерадіокомпанія «Бриз» Військово-морських сил України демонструвала мої фільми. І вже потім, коли я там не служив, і знімав фільми, їх теж вони демонстрували.
і доносили до широкого загалу в ці фільми. Кілька фільмів демонструвалися і на центральних каналах телебачення. Іноді я проводив покази, так би мовити, за своєю ініціативою. Десь в різних кінозалах я це робив. Наприклад, на фільм «Коли говорять тіні» я орендував кінотеатр «Побєда» в Севастополі. І це було 22 червня. Це день був жалоби, коли розважальні заходи не проводились. І фільми тоді теж не показувалися, художні. А документальний фільм про Другу світову війну мені дозволили показати. Хоча, напевно, якби вони знали, про що це фільм, може би і не дозволили. Власне, цей фільм був контрпропагандистський, і він показував ту історію, яку Російська Федерація теперішня намагається замовчати і не показати повної правди. Що таке був тоталітарний режим Гітлера і тоталітарний режим Сталіна. Вони були абсолютно ідентичні. І що то був окупант, що то був окупант. Незважаючи на те, як подавалося це Росією. І, власне, через цей фільм я намагався донести, що так, люди воювали героїчно, але не все так просто було. В 2014 році ви разом з Меджлісом кримськотатарського народу 23 лютого виходите на мітинг вшанування пам'яті Номана Челебіджіхана. І знов там були якісь стички Так. з проросійсько налаштованим населенням, скажімо так. От що відбувалося там? Дивіться, знову ж таки, люди не знають історії. І 23 лютого 1918 року мало для кого про щось говорить, крім тих, хто цікавиться. І от, власне, в Севастополі, щоб розказати, що це за дата, і яку біду ця дата має для населення, корінного населення Севастополя, будемо говорити так. Там було кілька промов, зокрема, Богдан Мороз виступав на цьому мітингу у пам'яті Номана Челебіджіхана. Він тоді представляв Конгрес українських націоналістів. І він закінчив свою промову, він раніше переді мною виступав, фразою «Слава Україні». Відповідно, люди, які там прийшли на цей мітинг пам'яті Номана Челебіджіхана, відповіли йому «Героям слава». І тут та частина проросійськи налаштована відкрила галас, почала там бешкетувати, і там такі невеличкі штовханина там навіть почалася. Потім воно так ніби затихло, бо там поліція була, міліція тоді в ті часи ще. Були там ще представники силових структур. І коли мій виступ закінчився, я теж там певні паралелі провів в сучасності і теж закінчив промову фразою «Слава Україні». Я пам'ятаю, що тоді після мого виступу я тільки зійшов від трибуни, від мікрофону, трибуни там не було, до мене підбіг в цивільному один чоловік, і він представився офіцером Служби безпеки України і сказав: ми ж договарювались не провоцировать. Тобто він був занепокоєний тим, що знову розпочався гвалт з боку росіян, які прийшли на той мітинг, точніше, проросійськи налаштованих. Я не скажу, що там всі росіяни були. Мені от прямо після цього мітингу зателефонувала жіночка, яка спочатку привітала з тим, що Янукович втік в Києві якраз 23 лютого, і що Майдан переміг, а я їй відповів, бо бачив, що відбувається, це буквально навколо мене. Я сказав: не радійте ще, все тільки починається. Все тільки починається. Як ви вважаєте, як людина, яка певний час прожила в Криму і розуміє деякі особливості, скажімо так, цього регіону, де Україна не розрахувала, скажімо? Давайте повернемося знову ж таки на початку 90-х, а зокрема референдум, коли більшість кримчан проголосували за те, щоб бути в незалежній Україні. Було таке, правда?
Потім 93-й рік, якщо я не помиляюся, коли обрали президентом Мішкова, але Севастополь цього не робив, тому що Севастополь був окрема адміністративна одиниця, це відбувалося в Криму. І 94-й рік, коли з Мішковим завдяки Геннадію Москалю, якщо я не помиляюсь, питання вирішилося, і Мішков втік до Москви. Так от, власне, ці я приклади наводжу для того, щоб зрозуміти, що насправді кримчани все ж таки були налаштовані прогресивно на початках, так? Вони хотіли піти з того Радянського Союзу, вони хотіли незалежності, вони хотіли нового життя. Але, якщо ми говоримо про те, де було опущення української влади, так? Я вам скажу так, опущення не було, просто нічого не робилось. А це не опущення? Ні. Це була цілеспрямована робота на Росію. Кравчука, згодом Кучми, який тільки під кінець своєї каденції став усвідомлювати, що не так треба було щось робити. Розумієте? Потім Віктора Ющенка, який єдиний президент, який намагався щось зробити, але його не оцінили, по-перше. По-друге, він інтелігентний, скажу так, культурний, освічений президент цивілізованої європейської країни, якою ми не були. Європейської країни, в якій немає війни, а в нас вона йшла. Люди не усвідомлюють, але насправді війна – це не тільки бойові дії. Є поняття дипломатична війна, економічна війна, там, політична війна. Всі ці складові, інформаційна війна – це чимало, бо війна за мізки людей. Оцю війну Україна програла. В Криму і в Севастополі, зокрема. Тому що ми бачили, що російське телебачення заполонило весь ефір, і кожна програма інформаційна подавалася з позиції російської, а не української. Навіть в українські а-ля телеканали типу Інтера, вони так само подавали російські наративи і російську парадигму світу для сприйняття телеглядачам. Тому що я бачив, що наскільки Росія активно взялася за Крим. По-перше, вони лишили там свій флот, вони лишили там свій вплив, вони лишили там купу засобів масової інформації, від друкованих до електронних засобів масової інформації. Цей вплив був потужний, надпотужний. А протидії з боку України не було. І, власне, проблема почнеться звідти. Я про це попереджав. В 2012 році я навіть приїжджав сюди до Києва для того, щоб виступити в парламенті, з трибуни парламенту, на парламентських слуханнях з питань оборони, безпеки і оборони України щодо перспектив, що нас очікує в найближчі роки, якщо ми не почнемо діяти. Вже сьогодні. Вчора треба було починати діяти. Але що відбудеться? Мій виступ називався «Запорукою безпеки може стати лише військовий флот, лише за умови його модернізації і нової моделі застосування». От така була, так би мовити, назва цього виступу. І там я чітко говорив про те, що Росія готується до війни з Україною і почнеться все в Севастополі. Це було очевидно. І про це було відомо ще після 2008 року, що наступними після Грузії будемо ми. І Крим – це буде місце, звідки все почнеться. Воно так і сталося. Чому, на ваш погляд, тоді українські політики не відреагували на це? Чому вони так не думали, як думали, умовно кажучи, ви військовий? Давайте почнемо з того, що останній український потужний політик – це був В'ячеслав Чорновіл. Так? Розумієте? Його ліквідували. То чи були в нас українські політики? Я сумніваюся. У нас в кожній владі були більш-менш українці, так би мовити, за свідомості, за позиції і так далі, і таке інше, які не доросли до рівня Чорновола. Не доросли, тому що Чорновіл зміг об'єднати в свій час і схід України, і захід України, і південь України. Жоден політик потім цього не зміг зробити. Жоден. Тому
я впевнено можу говорити, що українських політиків в нас після того не було. Я хочу з вами поговорити про день, який змінив дуже багато доль. Це 26 лютого, яке от скоро буде, да? Це День спротиву Криму в 2014 році. Ви були на тому мітингу? Ні, це було в Сімферополі. Так. Я ж вам кажу, що я в Севастополі проживав, і всі заходи проводились в Севастополі. Там було багато роботи, нам вистачало. Я чомусь був більш спокійний за Крим. От відверто вам скажу, тому що я розумів, що кримські татари – це потужна сила. І ще з часів, коли Меджліс об'єднався з Народним рухом України в політичній боротьбі за владу в 90-ті роки, так, я бачив, що це сила, яка усвідомлює, що лише при українській владі кримсько-татарський народ може себе почувати вільно, спокійно і мати перспективи на майбутнє. Лише при українській владі. І, власне, я побачив це з каналів телебачення, що там відбувається. Звісно, це вплинуло і на мене теж. Проукраїнські військові, вони з'явилися на початку 90-х років, які будували Збройні Сили України. От у них була ідея створити власні національні Збройні Сили України, які будуть відрізнятися від того, що нам передали по спадщині від Радянського Союзу. І це була спілка офіцерів України. Ця організація стала ядром розбудови Збройних Сил України. Але з приходом до влади Кучми спілка офіцерів України почала не винищуватися, а я би сказав так, дискредитування і така негласна команда не давати росту таким офіцерам. Тобто розпочалася селекція в Збройних силах, повністю в ієрархії Збройних сил, проукраїнських офіцерів просто викидали з шаблів для того, щоб просувати проросійськи налаштованих офіцерів. І як в 2015-му, здається, я зустрівся з Ігорем Теніхом у Львові, і він сказав, що на 14-й рік, на момент окупації, у росіян вже було 3 списки. Білий, сірий і чорний. Ви були в чорному? Так. І він теж. Він сказав, що ми з тобою були в чорному списку. Тобто це були офіцери, які підлягали ліквідації або зникненню. Ви пам'ятаєте, що багато людей просто зникало. Їх хапали на вулиці, пхали в машину, вивозили, і ніхто не знав, куди вони ділися. По сьогоднішній день є ще кілька десятків, якщо я не помиляюся, Так. яких досі не знайшли. І от, власне, я був в таких списках. І Тенюх був, і був сірий список, і був білий список. Білий список – це були ті, хто вже були завербовані станом на 14-й рік, або вже давно працювали на Росії. Ви ж пам'ятаєте, що у нас були міністри оборони навіть, громадяни Росії, Саламатін, чи потім Лєбєдєв. То це люди, які були громадянами Росії. То про що ми говоримо? Оця селекція відбувалася. І при Януковичі вона набула такого широкого розмаху. Тобто, коли спеціально виконувалися команди з Москви, і ставилися люди, які не допустять націоналізації Збройних сил, чи там якихось заворушень з боку Збройних сил, якщо раптом щось не так піде. Розумієте? Ну, про структуру Міністерства внутрішніх справ чи Служби безпеки України я взагалі мовчу. Там ця селекція, вона просто йшла від початку 90-х. Так. Вам сказали, що ви в чорному списку? Так. І ви були вимушені виїхати разом з родиною? Ну, звісно, я розумів, що чим це може закінчитися для моєї родини в першу чергу. Тому я вирішив вивезти свою родину, а сам пішов на фронт. А от згадайте день, коли ви прийшли до своєї дружини і доньки і сказали, що, власне, вам потрібно виїхати з Криму. Це було 28 лютого. Мені подзвонили, не буду говорити хто, і попередили, щоб не розкривати певні. Мене попередили, що за мною прийдуть о 5 ранку. Я усвідомлював, хто прийде і для чого прийде. І розумів, до чого це призведе. В цей момент
Моя машина знаходилась на СТО, я там теж перебував, я зранку приїхав на СТО для того, щоб відремонтувати машину. І машину почали розбирати, і після цього дзвінка я говорю, щоб її почали збирати назад. Майстри були здивовані. До речі, в цей же час на переправі в Керчі вже російські війська почали переправлятися через паромну переправу. І мене здивувало, що прикордонники їх там не зупинили. Знову ж таки, хто були прикордонники і кому вони служили. Другий момент. Я подзвонив дружині і сказав, що в нас є путівка в Трускавець, бо я знав, що мій телефон прослуховується. Прослуховувався він Службою безпеки України, і навіть знаю, з якого моменту він почав прослуховуватись. І розумів, що це вже не Служба безпеки України, а служба ФСБ, фактично. І тому я сказав, що є путівка в Трускавець, збирай речі, нас поїдемо туди на відпочинок. Путівка гаряча, треба виїжджати вже. От. Ну, жінка тоді відповіла, що донька в театральній студії, як, коли, та я кажу, ти збирай речі, вона приїде, якщо не приїде, то ми за нею заїдемо. Ну і сам я чекав, коли зберуть машину, ще зробив кілька дзвінків, так би мовити. І в той же вечір ми розвезли квіти, які в нас вдома були. У нас така гарна пальма була висока в квартирі, там кілька квітів гарних було. Папуга була, шиншила була і собака. Це все заради доньки. Ну, от, всіх тварин, крім собаки, ми роздали. Всі квіти ми роздали. Речі зібрали. Я сказав, що на тиждень-два, бо я розумів, що якщо я скажу жінці, що надовше, вона почне або багато речей пакувати, або... Але ви розуміли, що ви надовго їдете? Я допускав таку думку, що це може бути надовго. І коли я приїхав додому, жінка вже зібрала речі. До речі, насправді валіза в неї вже була частково зібрана, бо я її попереджав, що таке може статися. А тут я вже подзвонив і сказав саме так, і вона все зрозуміла і зібрала речі. І от я пам'ятаю, ввечері вийшов на балкон, вже сідало сонце, ми ще не виїхали, ми якраз от збиралися вже виїжджати, щоб відвезти квіти там ще, а потім вже їхати далі. І сонце сідає в море, і я дивлюся на це краєвид гарний, який я дуже любив, тому що море, сонце, яке заходить в море, кожного вечора інше. Інші хмари, інше море, інше, ну, все дуже гарні краєвиди. Я розумів, що це може бути востаннє, коли я спостерігаю з цього вікна цей краєвид. Що таке можливо. Таке усвідомлення в мене відбулося, і ми виїхали ввечері. Ми встигли виїхати з Севастополя. Після цього блокпости, які вже були організовані навколо Севастополя, закрили на виїзд. І в Сімферополі закрили навколо блокпости. Чому? Тому що та російська техніка, яка висадилася через паромну переправу, їхала через весь Крим, і ті блокпости перекрили дороги на виїзд з міст для того, щоб цивільні машини не заважали військовим колонам. А ми фактично вискочили, встигли до того, як закрили. Буквально за пару хвилин до 9-ї ми виїхали з блокпоста, і блокпост перекрили в 9-й, якщо не помиляюся. І ми виїхали через Армянськ, там була своя історія, яка призвела до того, що моя жінку її просто трусило від спілкування з тими на блокпості. Нашу машину намагалися обшукати, щось знайти. І там у нас була сутичка з тими, хто на блокпості був. І там же були поруч росіяни, і там було кулеметне гніздо. Ну, я відразу бачу ПКМ, значить, бачив, як все організовано, як БТР стоїть збоку. Ну, бачу, що це військові, і бачу, які військові по формі одягу. Вони стояли трошки збоку, так, щоб не змішуватися з тими, хто на блокпості. На блокпості ніби казачки стояли. І тоді ж з'явилися серби, якщо ви пам'ятаєте, на блокпостах з'явилися серби, які приїхали добровольцями допомагати. От. Ну і, власне, нам все ж таки вдалося проїхати цей блокпост і виїхати з Криму. Ну, так, ми виїхали, і фактично це вже було 1 березня.
І з тими пригодами, які ми добиралися, бо і з машиною були проблеми, і нам ще колеса порізали на тому блокпості, то ще нам довелося резину міняти, і потім ще докуповувати, а карточки заблокували. Якщо пам'ятаєте, там я не міг з Приватбанку нічого зняти, бо картка раптом перестала працювати. Ми вже там останній раз заправлялися, ми просто з кишень повигрібали всі гроші, які були, щоб тільки заправитись, залити бак і наскільки можливо далі виїхати від Криму. Ну і так я привіз родину до Львова, там залишив сім'ю. І знов пішли. І після того, я кілька місяців намагався це офіційно через військкомат призватися як офіцер, але мені це не вдалося, тому я пішов добровольцем, рядовим в батальйон «Айдар», і вже там, в складі 2-ї штурмової роти, це афганська рота, на чолі з Олегом Міхнюком, Героєм України. На жаль, він загинув в серпні 2014 року. Я звільняв населені пункти Луганської області, будемо говорити так. Це з 14-го, 14-15 років. 15 років. В 15-му ми вже нічого не звільняли, вже мінські уходи почали діяти. Що ви робили далі? У 15-му році мене демобілізували під час моєї відпустки. Це, до речі, окрема історія, в якій я би хотів розібратися, але на той момент, бо це незаконно, звільнити офіцера під час відпустки, щоб ви розуміли. Тим більше, що я не писав рапорт на звільнення, тобто я не збирався звільнятися, я казав, що моя війна почалася в Севастополі і там має закінчитись. Чому звільнили, не знаєте? Знаю, я потім з'ясував, але я би не хотів зараз про це говорити. Можливо, колись компетентні органи в цьому розберуться. В 22-му році ви знов йдете добровільцем. Ну так, можна так сказати, зараз поясню. Просто для більшості людей вона тривала десь там на сході України. З Кримом частина людей вже, так би мовити, змирилася. В Крим же ж можна заїхати, туди ж їздили люди. Я розумію кримських татар, у яких були родини. Але я не розумію українців, які продовжували їздити, відпочивати в Крим після 2014 року. Це ж було, це правда. І от тому повномасштабне вторгнення для багатьох, і зокрема таких українців, відкрило очі. Насправді. Що ця війна була не там на Сході і не в Криму, бо там жили росіяни. Ні. Це була війна Росії проти України різними засобами, різними методами, гібридними методами, як зараз вони люблять говорити, так? Якими вони намагалися просто знищити Україну як державу, підкорити і розмити українську націю, і кримсько-татарську націю теж. Знищити і змішати. І в 22-му році мені подзвонили з військкомату, мені подзвонив офіцер, який хотів, щоб я прийшов в його частину служити. Я вам скажу, що в 2018 році, коли почали говорити про створення бригади територіальної оборони, це ще в 2018 році розмови почалися, генерал Кривонос безпосередньо цим питанням опікувався, але після зміни влади це питання зникло і воно знову піднялося тільки наприкінці 2021 року, в грудні, якщо говорити конкретніше. Знову підняли, що все ж таки потрібні бригади територіальної оборони. Так от у 2018 році я намагався стати на посаду командира 103-ї бригади територіальної оборони, Львівської бригади. Цього не сталося, і там одна з причин була така, що офіцерів з запасу, а я на той момент знаходився знову в запасі, не призивали на посади, крім командирів взводів, командирів рот, в бойові бригади. Тобто призватися на посаду комбрига я не міг, а призначитися на командира взводу чи командира роти мене не могли, бо я вже був в іншому званні, яке передбачало опуститися як мінімум на 2 звані вниз. А це було незаконно. А до цього, коли ви стали командиром роти? В Айдарі ви маєте на увазі? Так. В Айдарі я пройшов шлях від заступника командира роти. Це перша посада, на яку мене офіційно оформили, коли ми вже воювали. І став першим заступником командира батальйону
начальником штабу. Начальник штабу – перший заступник командира батальйону. Це остання посада, яку я посідав в батальйоні Айдар, і з неї я, власне, пішов знову в запас. Але виконував обов'язки і командира батальйону, ну там командир то в відпустку поїде, то там ще щось відбудеться. Відповідно, в якийсь період часу ти все одно виконуєш обов'язки командира батальйону. Ну, тому я був готовий і стати на посаду командира бригади, але з причини, з якої я пояснив, мої документи завернули, будемо говорити так. І оце ж мені подзвонили з частини, де була вакантна посада, куди я погодився піти. Посада заступника командира батальйону по бою. І, ну так говорять, по бою, тобто чистий зам. І я 24 лютого виїхав в цю частину, і ми почали її формувати. Там було ядро з кількох офіцерів і кількох, десь до 10, по-моєму, може до 20 чоловік, які відразу приїхали теж в цей батальйон. А далі ми набирали людей. Ви пам'ятаєте, тоді стояли черги в військкоматі. Тоді дуже легко було набирати людей, особливо тих, хто з якимось параметрами не міг служити в бойових бригадах. Ну, мається на увазі за станом здоров'я. Тобто в бойову бригаду не придатний, а в ТРО придатний. І ми досить швидко укомплектували свій батальйон. І я розпочав підготовку батальйону. На той момент я вже виконував обов'язки командира батальйону. Підготував батальйон, ну, фактично у нас було 2 місяці на підготовку, і в кінці квітня ми виїхали в Донецьку область. В'їхали ми в Донецьку область і відразу вступили в бої на межі Луганської Донецької області. Потім ми були в Харківській області, і потім батальйон був знову в Донецькій області. Значить, ну, там не буду зараз перераховувати всі населені пункти, це багато часу займе, в яких брав участь 62-й батальйон 103-ї бригади, де я виконував обов'язки заступника командира батальйону по посаді, але фактично виконував якийсь період і обов'язки командира батальйону, і навіть командира батальйону тактичної групи з 3 батальйонів. І, власне, звідти я був переведений в Київ в структуру Центру дослідження воєнної історії, де займався спочатку у відділі тактики. Був такий відділ, який досліджував особливості тактики сучасної війни, тобто теперішніх подій. І писалися відповідні описи цих подій. А потім став заступником начальника відділу збору, аналізу та оцифрування документів. Це фактично робота з трофейними документами. І от, власне, це була остання посада, на якій я Цей центр досліджень його розформований. На нашому каналі, отут ми залишимо посилання, вийшло нещодавно ваше інтерв'ю, програма «Мівзу» з Імраном Усійновим про те, що ви маєте свою колекцію кримськотатарської зброї, одягу. Чому ви зробили фокус саме на кримськотатарській зброї? Чому вас це зацікавило? Ну, напевно, тому що це, напевно, найменш вивчена сторінка нашої історії. З одного боку, на це є об'єктивні причини. Перше, це дуже багато чого було втрачено після того, як кримськотатарський народ був депортований в травні 44-го року. Ті історичні предмети, зокрема якась зброя, якісь обладунки, якісь речі, вони просто зникли. Народ виселили, на їх місце заїхали інші люди. Повірте, коли люди виїжджали під час депортації, ви, напевно, добре знаєте, давали там 15 хвилин на збори, люди брали саме необхідне і не дозволяли брати нічого зайвого. Звісно, я знаю тільки випадки, що Коран брали з собою. От знаю. Ну, крім самого необхідного, брали Коран з собою. А так, щоб брати якісь обладунки, там, від діда, баби, там, чи якісь там, не знаю, предмети холодної зброї, чи там якийсь лук, чи щит, калкан, звісно, цього ніхто не робив. І це все втрачено. А в музеях
Росія і потім Радянський Союз, він повторював ту саму історію. Вони намагалися знищити всі місцеві музеї, тобто вивести все в центральні фонди і там сховати, для того, щоб прикрити історію. Відповідно, немає зброї, немає обладунків, не було війська, не було держави. Логіка. Розумієте? Не було держави, відповідно, нема війська, нема зброї, нема обладунків, немає історії битв. Хоча узагальнені історичні факти свідчать протилежне. Але немає предметів, які б могли доказати. Якщо, наприклад, ця влада російська лишилася там, при владі, грубо кажучи, ще там на кілька сотень років, то через деякий час вони б говорили про те, що а хто вам сказав, що була взагалі Кримська держава? Не було ніколи її. Та там були греки, а потім ми відразу. Бо там, бачите, навіть могил немає, бо вони їх знесли. Немає ніяких історичних артефактів, бо вони все вивезли, розумієте? Оцей підхід, він якраз показував про те, що цю сторінку треба підняти для того, щоб і українці знали. Бо, знову ж таки, українців виховували радянськими наративами. Ми навіть сьогодні можемо зустріти підручники, які за Табаченка видавалися. Пам'ятаєте, так? Історичні. Там можна знайти речі, які суто скопійовані з російської історії. Але цього не можна допускати. Але я знаю, що ви починали з козацької зброї, із обладунків цих всіх. Чи перетинається десь кримсько-татарська і козацька? Так точно. І в українській мові дуже багато слів, які мають тюркське походження і прийшли з Криму до української мови. Найпоширеніше килим, наприклад, під нами, так? Майдан той самий. Тобто це там, багато, таких слів багато, зараз я не пригадаю всіх, але насправді їх багато. А саме у зброї, там, не знаю, в одязі? Так, наприклад, є такий тип шаблі, клич називається, так? Насправді це кіліджа. Ятаган, він просто не поміняв свою назву. Він як був, так і лишився ятаган. Потім шемшир, це теж зі Сходу, насправді з Персії прийшов цей зразок, тип шаблі, так? Але він поширення отримав і в Кримському ханстві, і в турецькому війську, і звідти прийшов вже в Україну. І козаки дуже швидко вчилися воювати, дуже швидко запозичали якісь нові зразки зброї, якийсь одяг, бо він був зручний, наприклад, для легкої кавалерії, обладунки. Тобто це все запозичалося так само, як і сьогодні ми шукаємо, наприклад, бронежилет, який найякісніший і найлегший. Те саме було з обладунками в ті часи. Шукали найякісніший, найлегший. Те саме було зі зброєю. Але вони не легші взагалі. На той час, в порівнянні з іншими обладунками, вони були легкі. Особливо, якщо порівнювати з Західною Європою, де лицарські обладунки, ви пам'ятаєте, так? Якщо ти вдягнеш того лицаря, його треба посадити на коня, мінімум 2 людей треба допомогти його всадити на коня. З допомогою спеціальних пристроїв, щоб його підняти і посадити на коня. Зафіксувати на коні, бо він ще прив'язувався до коня. Ви знали про це, ні? Так. І, це скільки ще людей потрібно було, щоб обслуговувати цього воїна? Так. Чому були, як вони називалися, зброєносці, так? Зброєносці, при кожному лицарі були зброєносці. Мінімум 1. І так само лицар не міг встати потім. А в Кримському ханстві, у війську, була легка піхота, легка кавалерія. І це була легка кавалерія – це була найпотужніша сила Кримського ханства. Найпотужніша. І це було запозичено. І козаки, вони так само застосовували легку кавалерію і легку піхоту. Бо, наприклад, польське військо, воно пішло вже там трошки західна, вплив мали Західна Європа. І там з'явилися гусари. Летючі гусари з крилами такі. Це теж 16-17 століття. З'являються, вони вже важко озброєні, вони вже мають обладунки, не такі суцільні, як в Західній Європі, але вони вже важкі. І це вже важка кавалерія. Але важка кавалерія, на відміну від легкої, не була такою мобільною, по-перше.
По-друге, сам вершник, він не міг так легко орудувати шаблею, як, наприклад, кримський воїн, кримсько-татарський воїн чи там козак. Бо він не був обтяжений, кольчуга могла бути. До речі, в Кримському ханстві часто під кольчуга вшивалася в каптан. Тобто вона була в одязі. Хто не мав змоги придбати кольчугу, там, наприклад, ногайські кочові племена, які вздовж Азовського і Чорного моря пересувалися, вони часто густо мали стьоганий одяг, набитий ватою, який так само був легкою кольчугою. Він теж захищав. Він міг захистити і від легкого торкання шаблі, і від стріли, яка там вже під кінець летить. Якщо ти не маєш ніякого обладунку, вона точно проб'є верхній одяг і поранить. А якщо має такий обладунок, навіть стьоганий, вона могла затримати. Тобто це був легкий обладунок. Але це дозволяло маневрувати, дозволяло рухатися і випускати більше стріл, наприклад. А турецький лук, як і татарський лук, який походить від скіфських луків, так? Є такі версії, тому що саме у них були такого типу луки, які потім поширилися на всій Східній Європі, так? На теренах Східної Європи. Це був потужний лук, дуже потужний. Він міг вершника з правильним наконечником збити з коня. Тобто, якщо ставиш там важкий наконечник і стріляєш потужним луком з невеликої відстані, така стріла могла збити з коня. Тобто це була потужна зброя. Я рекомендую нашим глядачам подивитися насправді окремий випуск про зброю, який ви писали з Імраном. Це дуже цікаво. Я би хотів відразу прокоментувати цю програму. Насправді, це колекція копій і репродукцій. Звісно, це не оригінальні речі, тому що оригінальні речі вони коштують дуже дорого. Я таких фінансових можливостей не маю. Але я намагався робити копії з оригінальних речей. А саме на цю програму я навіть деякі предмети позичав у своїх друзів, для того, щоб просто поширити, ширше коло зробити. Тобто я ще в процесі розвідок, пошуку і повного окомплектування воїна, там, наприклад, кавалерії, легкої піхоти, не в обладунках, а в цивільному одязі. Але це період 16-17 століття. Тобто я намагаюся взяти такий кусочок, такий напрямок. Тому що пізніше там вже були інші впливи, вже і одяг мінявся, і обладунки зникали, вже все по-іншому було. Хоча це теж цікава історія, якщо її досліджувати, можна побачити навіть в сучасних якихось елементах парадних одностроїв різних країн, якісь елементи взяті з того часу. Така цікава. Я якраз під час перегляду тої програми показував парадну шаблю морської піхоти Великої Британії і Сполучених Штатів, вони схожі. Що насправді, звідки вони пішли. Це такий коментар я хотів зробити до тої програми, яку ми записували з Імраном Гусейновим. Ми повернемось в Крим? Однозначно. Я не знаю, чи я за свій вік встигну, але ви точно повернетеся. Це буде скоро. Не так швидко, як би хотілося, і не так зовсім, як би нам хотілося вже, але це 100% станеться. І ви знаєте, я не провидець, як то кажуть, але скільки разів мені доводилося робити якийсь аналіз якихось подій, так, проводити якісь історичні паралелі, накладати їх на сучасність, так, і я робив якісь прогнози в результаті. Не передбачення, а саме прогнози – це різні речі. Коли ти аналізуєш, проводиш паралелі, робиш варіанти розвитку подій, які можуть вплинути чинники зовнішні, бо люди часто густо мислять локально, а треба геополітично дивитися на ті всі речі. І власне, тоді твої прогнози мають підґрунтя таке, що воно дійсно збудеться. Власне, тому я прогнозую, не передбачаю, прогнозую, що так, ми повернемося в Крим. Крим буде знову українським. І в Україні кримсько-татарська нація, народ,
буде мати свої більші права, ніж було до того. Це станеться. Ну і останнє питання, яке я задаю кожному гостю обличчя Вільного Криму. Ваше місце сили в Криму. Коли мені було важко, напевно, так скажу, я шукав це місце біля моря. Але конкретно це було місце на руїнах стародавнього Херсонесу. От я туди ходив, у мене була можливість туди безкоштовно заходити на територію. От. І там, напевно, я надихався якоюсь силою. Але найбільше мене, якщо можна так згадати про Херсонес, то скажу, що Ак'яр, місто, яке було на теренах Севастополя теперішнього, так? Кримсько-татарське місто, зберегло Херсонес більше, ніж, тобто мусульманська культура, давньогрецьке місто зберегло більше, ніж Росія, яка себе ототожнює як православною державою, нащадком Візантійської імперії. Фактично вони зруйнували це місто, будуючи вже новий Севастополь. Тобто вони просто розбирали стіни, храми, там якісь, як будівельний матеріал використовували для того, щоб будувати Севастополь. І це мені теж колись далося знаки в пам'яті, що кримські татари собі не дозволяли такого робити. Це було місто як історія. От воно як було, так і є. І не треба там нічого чіпати. А прийшли росіяни, вони це все розібрали, побудували собі Севастополь, основали новий город на пустому місці, як вони зазвичай говорили, так? Де нікого до них не було. А це неправда. Знову брехня. Бо там було місто Ак'яр, Ахтіар по-російськи, як вони називали, Ахтіарську бухту, насправді Ак'ярську бухту. То так вони і могили наші нищили і руйнували. Тому це було місцем сили. Ну і Кримські гори. Я любив ходити в Кримські гори. Був в багатьох місцях і з родиною, з жінкою, і з дитиною, донькою. Вона ще маленька була, ми вже ходили в гори. І нам це подобалося.